Сьогодні ми проводимо семінарну раду. Тема «Поліція для суспільства. Взаємодія органів поліції, влади, самоврядування і громадськості в процесі реформування». Наша нарада проходить за ініціативи як національної поліції, так і обласної державної адміністрації, обласної ради і Хмельницької міської ради. На заході запрошені сьогодні Сергій Олексій Олексійович, це у нас начальник ДОАЗОР Національної поліції України. На захід запрошений голова обласної ради Михайло Васильович Загородній, Хмельницький міський голова Олександр Сергійович Семчишин, керівники Тернопільської і Чернівецької ГУМП Богомол Олександр Миколайович та Пілігрім Сергій Вікторович. Дуже приємно, що сьогодні в нашому заході також приймають представники консультативної місії Європейського Союзу, а саме Гусаров Кирил Андрійович, Ніна Ліндатель і Хайкі Шульц. Сьогодні нова філософія поліції, нова філософія правоохоронних органів – це служимо, щоб захищати. На сьогодні основним критерієм оцінки ефективності діяльності поліції є довіра населення. Саме тому керівництвом Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції задекларовано, що довіра суспільства буде відправною точкою всіх подальших кроків на шляху побудови найбільш ефективної структури поліції. Для реалізації цієї мети розроблено ключові нормативно-правові акти, а саме стратегія розвитку органів внутрішніх справ, концепція першочергових заходів реформування системи Міністерства внутрішніх справ, а також концепція 100 днів якості Національної поліції України. Заходи щодо реалізації положень концепції першочергових заходів реформування системи МВС передбачено здійснити у два етапи протягом 2014, 2015 і 2016 років. На першому етапі, який ми з вами успішно пройшли, в 2014 році підготовлено та схвалено план заходів з реалізації концепції, розроблено та прийнято нову редакцію закону про загальну структуру і чисельність МВС. На другому етапі, 2015-2016 році, передбачено розроблення та прийняття нових і внесення змін до чинних законодавчих актів з урахуванням європейських норм і стандартів, спрямованих на врегулювання діяльності Національної поліції, Національної гвардії, прикордонної міграційної служби, а також служби з питань надзвичайних ситуацій. Здійснення організаційних заходів, спрямованих на стале, ефективне, злагоджене функціонування нової моделі побудови органів внутрішніх справ. Реалізація концепції сприятиме, в першу чергу, це утвердженню принципів верховенства права, неупередженості, доброчесності та додержання прав і свобод людини і громадянина в діяльності органів внутрішніх справ. Наближенню стандартів діяльності органів внутрішніх справ до відповідних стандартів правоохоронних органів європейських країн. Демілітаризація Міністерства внутрішніх справ та переходу до пріоритетності соціально-сервісних функцій правоохоронних органів, орієнтованих на розв'язання проблем населення. Підзвітності, прозорості та підконтрольності дій і рішень посадових осіб перед громадянським суспільством. Підвищенню довіри суспільства до діяльності правоохоронних органів, визначення громадської думки одним із основних критеріїв оцінки діяльності органів внутрішніх справ. Як відзначено міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим та головою Національної поліції Хатією Деканоїдзе, в державі завершено перший етап реформи поліції, основою якої стало створення патрульної поліції, проведення переатестації особового складу органів внутрішніх справ. Наразі наказом голови Національної поліції України затверджено штатну чисельність поліції області, яка становить 2799 посад. Визначено, що в структурі поліції області в районах та містах обласного підпорядкування функціонуватимуть 10 відділів поліції, а саме Дунаєвецький, Городоцький, Кам'янець-Подільський, Красилівський, Летичівський, Славутський, Староконстантинівський, Хмельницький, Шепетівський та Ярмолинецькі відділи поліції і 15 підпорядкованих їм відділів. 7 червня розпочався другий етап реформи,
Зокрема, процес набору дільничних офіцерів поліції та слідчих у нову поліцію через поліцейські комісії. Перша така комісія почала працювати в Київській області і найближчим часом буде оголошено набір в нашій області. До цього кроку ми ставимося надзвичайно відповідально, оскільки вважаємо, що саме нові дільничні та нові слідчі – це будуть ті люди, які займуть гідне місце в наших лавах. Ми бачимо сьогодні, що який великий конкурс в Київській області щодо заняття вакантних посад на посаду слідчих та дільничних інспекторів міліції. Тобто ми очікуємо також комплектовувати наші вакантні посади особами, які сьогодні відповідають вимогам сьогодення.